Вітаю! З вами телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми з вами поговоримо про створення нової довгострокової стратегії розвитку Дніпра. В нашій студії співзасновники громадської організації «Команда Дніпра» Олександра Клімова і Влад Малько. Вітаю вас в нашій студії, по-перше. Вітаю. І знаю, що ви 12 грудня презентували і організували захід з побудови стратегії розвитку регіону і міста Дніпро. Як взагалі з'явилася така ідея, чому саме зараз? Зараз наша організація, вона з'явилась не так давно, вона з'явилась напередодні парламентських виборів. Наша команда, організація пізніше трохи була зареєстрована. Але її ціль, в першу чергу, чому об'єднались? Ми мріяли про те, щоб наш регіон, він трансформувався. Він покращився. Щоб наше місто стало World City, як це називають, містом світового рівня. Щоб, це така тенденція в світі, значення міст, воно стає більш важливим, і вони часто відіграють таку самостійну роль в геополітиці. Тому ми би хотіли, щоб наше місто, наш регіон взагалі, бо дуже важко наш регіон з його потужним потенціалом відокремити від міста. Щоб вони стали, зайняли гідне місце в світі. От так. Я так розумію, для цього створилася і громадська організація з людей, які небайдуже. І подалі такі заходи почали з'являтися. Ми міркували, що це буде, знайомилися з людьми. І це трансформувалося в такі заходи, які от побачили люди, містяни на тому тижні, який пройшов. Бо для того, щоб стратегію побудувати, зрозуміло, можна будувати її в кабінетах, але як показує наш досвід, як показує досвід людей, які неодноразово працювали над стратегіями міст, у тому числі в Україні, що найкраща стратегія – це стратегія, до якої долучаються містяни. Активісти, ентузіасти, експерти. Да? Це неможливо побудувати, коли лише люди із кабінетів щось там міркують, як це повинно розвиватись. Для цього треба дуже багато спільноти долучати, громаду. Зрозуміло. А Олександр, розкажіть, а хто взагалі прийшов до вас на цю подію? Так? На воркшоп, на лекцію від Кшиштофа? Мы пригласили очень разных людей. К нам пришел бывший глава областной рады, и пришли від міської влади прийшли депутати, були преподаватели, були громадські діячі, були ми, були люди-активісти, були врачі, були психологи, були преподаватели і представники бізнесу. Тобто прийшли найрізніші люди. И для них это было впервые. Вообще Днепр такой, с одной стороны, город очень такой потужный, да, такой силовой, идеологический, а с другой стороны наша активность, она как-то не проявляется. Вот именно во взаимодействии с властью она не проявляется. И самое главное в этих процессах немножко качнуть публику, чтобы публика начала присоединяться к этому процессу. Потому что процесс творчества, днепряне творческие люди. И когда они включаются, и когда они взаимодействуют, вот в этом процессе взаимодействия рождается настоящая истина. И это очень важно приглашать именно горожан для создания видения города, для создания миссии города, для определения стратегически важных, необходимых направлений развития города, для создания того же бренда города, может быть, суббренда, для понимания
нашего историчной спадщины, на что мы опираемся, кто мы есть, куда мы идем, что нами движет. Вот эта идентичность формирования днепрянина на сегодняшний момент очень, ну, мне кажется, этим нужно заниматься. Ну, чуть ли не в первую очередь, потому что понимание, кто мы есть и куда мы идем, дает нам вообще направление. Если у нас есть направление, то мы можем подтянуть ресурсы и начать двигаться. Так, а взагалі, що відбувалося 12 грудня, так? Це була лекція Кшиштофа Лондки, це поляк з Лубліну, який приїхав до нас, так, розповісти про те, як в них будувалася стратегія, до чого вони дійшли саме зараз, так? Показати свої приклади роботи. Чому ви саме його запросили? Можна я чуть-чуть скажу? Все дуже просто. Поляки 15 лет назад, так же, как и мы, не знали, куда им идти и как залучать эту громаду до співпраці. И европейцы из Италии, Германии, Франции точно так же приезжали к ним, западные европейцы, и обучали их этому совместному взаимодействию. Сейчас, спустя 15 лет, когда они уже там проработали, это естественно, что они смещаются восточнее, едут в такие страны. У них есть у каждого своя миссия, у Кшиштофа своя миссия. Ну, он очень любит Украину, и, безусловно, где-то это должно быть отображено в его истории, там, может быть, 3-5 поколений назад, ну, кто-то там был. Кто так, что его прям так вот как бы тянет в эту Украину. Ему хочется здесь работать, ему хочется нести эти европейские ценности. Я знаю, что он даже украинской мовой владеет дуже добре, так? Добре, краще, ніж деякі громадяни України. Да, и он очень структурированный человек, и он вызывает определенное доверие, потому что он и не от власти, и не от громады. Как известно, коммуникация между властью и громадой, она у нас расстроена, ее надо налаживать. И он может стать как раз тем звеном, европейцы, они как раз могут стать тем звеном, хотя против них есть предубеждение, вот, что вы приехали учить нас жизни, мы сами лучше всех знаем. Да не знаем. Если б знали, уже что-то сделали. Ні, да може, не сделали. Може, навіть і знаємо, але не завжди можемо сформулювати. І Кшиштоф, він як людина структурована, він знає моделі, механізми, технології, як зафіксувати оце наше знання, як скоординувати нашу працю, навчити нас, підказати. Ні, все ми самі будемо створювати. Не ми, надати ми інструменти. Самі. Надати інструменти, з якими ми можемо працювати. І тут треба робити. Працювати та буде сама громада. Ми ініціатори створення стратегії. А у нас буде дуже багато людей, які будуть, ну, от у Сумах, Олександра була у Сумах, вони офіційно записують співавторів стратегії 904. Так? Понад 904 осіб, так. Це немало. Немало. Да. І це люди, які були залучені до воркшопів, до обговорення. І вони прізвище кожної цієї людини запишуть, бо ці люди надали свої пропозиції. Так. Свої пропозиції. Зрозуміло. Але ж давайте поговоримо про нашу подію. Так, 12 грудня одразу була лекція Кшиштофа, а потім воркшоп. Що відбувалося на воркшопі? Я розповім. Для створення стратегії ті люди, які коли-небудь якусь стратегію робили, вони знають, що для того, щоб запровадити її, щоб її розробити, треба спочатку провести якийсь аналіз, якийсь. Треба мати якісні або чисельні якісь показники. І в силу того, що це було на заході було людей не дуже багато, це були якісні показники. Так, ми займалися, дивились, фотоаналіз робили серед тих людей, які там були. І це тільки початок. Тільки початок, бо ми там по багатьох категоріях лише там 12 пунктів написали, а в Сумах було 30-40. Я вважаю, що наше місто може і більше написати, таких воркшопів буде багато, він буде не один. А потім ми ділилися на групи, і в групах мріяли, да, дивились на бачення, візію міста, на місію міста. Ми це розглядали, і таких воркшопів буде не один. Не один, коли ми будемо залучити. Будуть наступні коли? Наступні. Ну, я поки не можу вам обіцяти, коли конкретно. Ми лише тільки відходимо від того. Нам треба підвести якийсь ітог цієї підсумок зустрічі. Так, підсумок. Але він планується на 6-7 лютого. Це приїзд. Це можливо, що до того ще щось буде. Бо нам завдання дав Кшиштоф зробити, ну,
для того, щоб стратегію робити, потрібна координаційна рада, експертна рада і громадська рада наглядачів, людей, які і нам треба умови створення цих рад прописати, яких людей ми будемо долучати до цього. І нам треба знайти підрядника на чисельні дослідження, хто це буде робити, чи ми, чи якусь організацію будемо долучати. А у Кшиштова є технологія, є 100 питань, які він знає, потрібні для... І вони розроблені ще в Швейцарії, що його ще колись ці навчали. Ці питання передали до Польщі. Так. А тепер ці питання він готує до нас. Вважаємо, що, мабуть, ці питання будуть передані так до нашого північного сусіда. Може, коли-небудь ми поїдемо... І в них почнеться якийсь громадський рух, який призведе до полегшення нашого життя. Ще східніше, так. Ви сказали за місію та візію. Так. Дніпра, так? Стратегії розвитку Дніпра. Так, ну це ж не... Це ж ми... Чи є вже сформульована? Ні, візія, вона і не буде сформована, бо нас було замало для того, щоб остаточно щось формувати. Але є такі речі, які там були, ми обговорювали, і мені здається, то, про що ми навколо і сьогодні цього питання обговорювали, і сьогодні десь там, можна, в владних кабінетах це було в регіоні. У нас не вистачає, знаєте чого? ДНК дніпрянина. Да. От. Треба оце ДНК, його знайти і його зростити. Оформити? Оформити, да, щоб було зрозуміло, що це таке, бо всі знають, що таке одесит. Так? Всі знають, дійсно. І людина, якщо не в Одесі живе, вона одесит. Так? Так. Але у нас інша справа. У нас, якщо політик приїжджає до Києва, він забуває, що він з Дніпра, він стає типовим київським політиком. І оце є проблема. Треба, щоб завжди про це пам'ятали і так. Дійсно розуміли. У нас немає того здорового патріотизму. Не вистачає його здорового. Та ідентичності. Ідентичності. Нам потрібно сформувати ідентичність. Хто ми? Хто ми, так. Да. И в чем наши сильные стороны? И вот на миссии, когда мы сели в группу, там у нас получилась такая группа, где были представители культуры, представители, депутат горсовета, была я, был преподаватель, спевластник английской школы. Вот у нас получилась такая совершенно сборная солянка, очень хорошая. И в этом процессе, в этой сборной, рождались совершенно разные идеи. Для Кшиштова было очень удивительно, это мне говорит уже не первый человек, который проводит, и мне это говорили и харьковчане, мне это говорили и киевляне, есть люди, которые проводят там стратегические игры, прогностические, есть люди, которые проводят разные вещи, где собираются разные люди из разных слоев, с разным видением, и делается, как такой мозговой штурм, делается одна идея. Так вот они отмечают один интересный, и это дніпрянам тоже нужно в себе увидеть, у нас это есть, потому что они это в нас видят, что, например, приезжал один парень, и он говорил: я в Харькове делал такую игру, так вот там был разговор больше про деньги, про бизнес. Мы тогда работали стратегическая прогностическая игра о том, что будет в ближайшие 5 лет в Украине. Он говорит: а у вас разговоры только об идее, идеологическое. Мы такие, мы сякие, мы идем туда. То есть мы очень идеологическое место. Он говорит, у вас ни разу не прозвучал вопрос бизнес, там, инвестиции. У нас было все вот это самоопределение, идеология. Вот идеология. То есть Днепр – идеологическое место, но это может быть либо следствием тому, что мы еще не знаем, кто мы, и у нас так эта идеология бродит внутри, либо это является нашей такой особенностью, да, что мы очень идеологически заряжены. Да, можливо, ми тут це таке мізок України, як кажуть, серце, центр, але, ну, мабуть, знаєте, у нас наш регіон свого часу дав дуже багато політиків рівня СРСР. Так. Дуже багато. І в Україні дуже багато наших хлопців. Ну, президент з нашого регіону. Звісно. Навіть зараз. От. Тому це дуже таке питання, яке треба його сформулювати. Мабуть, це щось таке особливе, не просто так воно якесь неоформлене. Треба йому дати назву цьому явищу. От бачите, у вас вже є план, так? Є бачення. Плану, може бути, ще нема, ми його формуємо, але десь бачення є.
Да. Олександро, ви сказали, що ви на воркшопі формували сильні та слабкі сторони. Дніпря, так. Да. Розкажіть. Розкажу. І от давайте зараз так, от, щоб є таку, є практик. От ви, коли представляєте пересічного дніпрянина, назвіть його три класичні черти. От так, не думає, тільки не думає. Ну, от так, навскидку. Ні, от головне не думаю. Перше, гарна людина. Гарна людина, мабуть, хорошо. Так. Гарна людина, мабуть, так. Інтелігент. Інтелігент, хорошо. І третє. І, мабуть, багато в мене зараз активістів, знайомих. От активіст, нехай буде так. Активна, тобто це буде активна, інтелігентна людина, так? А ми виявили там ще такі качества, присущі нашому городу. Це достатньо город силових людей. Зі сила – це определенно. Ми виявляли ценностну структуру нашого города. Силові, амбіціозні, інтелектуальні, закритые. Мы закрытые. Это наслідки той самой культуры и наслідки того, что мы были закрыты. Кшиштоф досі каже, что вы, как были закрытым местом, так и мы это не уберется за 10. Да, мы закрытые. Мы не будем с кем вот так прям открывать свою душу и разговаривать. Мы люди дела. Не все понимают, как бы, но я чувствую, например, что если мы договорились, вот я так ощущаю, мы договорились о чем-то в Днепре, то мы это делаем. В других городах мы можем договориться, определить, и как-то это все поплывет. Здесь, то есть мы силовые, деловые, практичные, закрытые, амбициозные, достаточно интеллектуальные, и мы такие клановые. Мы любим делиться по кланам, и это тоже следствие закрытости. Вот один клан с другим клан, да, вот эта клановость, это тоже является одним из наших особенностей нашего места и нашего города. И тут надо это все, и вот мы собрались, и это надо изучать, и это все надо очень сжать и очень емкие фразы вложить так, чтобы вот это прозвучало, и днепрянин узнал себя. Ну, це лише тільки один із напрямків, бо стратегія, вона неможлива, якщо вона буде лише промиски. Бо людям треба, ну так, хорошо, добре, ми там сильні, ми ще якісь, а там, ну я не знаю, там, об'їзна дорога у нас буде чи ні? Зрозуміло. Що буде з транспортом? Да, транспортом що буде? А що ми будемо їсти? А з водою? Да, ми меркантильні. І це, з одної сторони, наш мінус, і з другої плюс. Мы ориентированы на деньги, на определенные блага. Это неплохо, на конкретные дела. Да, а стратегия, она должна зафиксировать и эти слабкие позиции, которые у нас есть. Ну, они есть у каждого города, у каждого региона есть свои слабкие. Мы особенности свои, нам нужно их зафиксировать. И посмотреть, как мы можем это решать. Бо я приклад наведу. Стратегия Любліна 13-20. Там були такі речі, які неможливо було, щоб води, ну, щоб лише мерія Любліна це робила. Треба було залучати людей у більш високих кабінетах для того, щоб можна було об'їзна дорога. Як можна об'їзну дорогу? Її неможливо зробити за кошти лише регіону чи там міста. Тут спільний кошт. От. А для того, щоб ці гроші долучати до регіону, треба той самий патріотизм здоровий, щоб ті люди, які поїхали до Києва, вони лобіювали інтереси цього регіону. Ні, це у нас були приклади людей, які лобіювали, але це, ну, не дуже багато. Тут треба, знаєте, людина повинна бути, ну, дуже-дуже-дуже. От перші особи держави, ну, мабуть, там у нас там шуткували на воркшопі, що лише, мабуть, останній патріот був Брежнєв. Нашого регіону. Нашого регіону. Ну, можливо, не так, це так, шутка, жарт, але я вважаю, що нам не вистачає такого лобістів нашого регіону в Києві, в органах влади. Зрозуміло. До речі, ми почали говорити про Люблін. Ваша команда Дніпра, так, ваша організація їздила до Любліну утримувати там міжнародний досвід, так би мовити. І це було, я так розумію, десь місяць-два тому. Розкажіть, що побачили, що взяли для себе і що будете... Ми туди поїхали у вересні, поки ще не досвід.
Ми туди їхали, як у нас, окрім команди Дніпра, є ще організація «Рух відновлення ветеранів Крила братерства». І ми їхали, де по першу чергу, у вересні на конгрес ініціатив Східної Європи. І у нас там був, не як, обговорювала ми, панельна дискусія у нас була, питання безпеки Європи через погляд з України. Бо вони розуміють, що ми форпост Європи для них. І ми захищаємо Європу тут. Там і такий петбрюш є їх. Так. Да. Це вони туди їхали. І там більш, ну, тісніше познайомились з Любліном, з Кшиштофом в тому числі. Це там саме ви його зустріли і запросили сюди до нас? Ні, спочатку вони нас запросили. І тоді ми до них поїхали. А, там дуже цікавих людей, так, багато цікавих людей. З листопаді ми туди поїхали, і в листопаді нам вони всі зробили, ну, дуже так, великі, багато, багатьом напрямкам екскурсії в мерії. Ну, дуже багато де ми були, там, скільки ми були там, 3 дні. Два повних дня і по півдня в неділю та у середу. І ми побачили дуже багато об'єктів, нас на закриті об'єкти навіть запрошували. Ми бачили там те, що не всім показують. Я так розумію, це об'єкти, які завдяки ось цій стратегії розвитку Любліна, так? 13-20, вони Люблін, створилися. Ну, міський уряд відкривав для нас двері, і я от замітила таку особливість, чим бідніє страна, тим пафосні у неї здання влади. Я не можу, це все-таки, мабуть, зв'язано с авторитетом. У них здания мирской рады, департаменты мирской рады разбросаны город исторический с историческим наследием. И есть старый город, есть новый город. И оно все разбросано в центре города, в этом центре. Все разбросано в разных зданиях. И это очень скромные помещения, в которых работают очень скромные люди, у которых звучит дуже только... Відкриті, мабуть. Да, відкриті. Но це взагалі відкритість, це їх стратегія. Відкритість, доступність, це їх стратегія. Они, у них звучит Польша, Люблін, Люблін, Польша, Польша, Люблін. У них нет ничего про себя. Они рассказывают про страну, они рассказывают про Люблин. Они говорят, вот вы приехали, мы так рады. Вы приедете, и каждый из вас напишет какой-то пост в Фейсбуке, и будет звучать Люблин, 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 Люблин. И когда человек захочет ехать в Польшу, он думает, слушайте, а я где-то слушал про этот Люблин, я туда заеду, посмотрю. И они говорят, мы готовы, понимаете? У нас нет, у нас звучит я. Это очень хорошо. Фокус на себе, это хорошо. Но надо понимать, что твое я включено там в твою территориальную громаду, в твой город, в твой район, в твой квартал, в твой дом, в твою семью. Она включена все больше и больше объем. И ты являешься частью чего-то. И ты должен переживать не только про себя, но ты переживаешь про что-то, что рядом. И у тебя должно звучать Днепр, Украина, Днепр, Украина. Днепр, Днепр, ніхто не промоцію, як вони кажуть, ми робимо промоцію. Промоцію, так, вони надихають. Ми повинні робити промоцію Дніпра, Днепр, Днепр, Днепр. Як це з'явилось? Вони надихнулись. Спочатку що було? Був конкурс на культурну столицю Польщі, і в якому вони програли? Навіть так. Так. І цим, мабуть, але місто, але то, що для когось було поразкою, могло б бути, для них стало такою точкою сили, від якої вони пішли, і вони зробили стратегію міста, і вони доказали, що вони не слабкі. Бо та команда, яка сформувалась, ця команда змінила Люблін. Це надихаюче. Олександра. Ми з вами говорили так, що ви в суботу після воркшопу і лекції з Кшиштофом у Дніпрі поїхали у Суми. Поїхали. І там вже не початок розвитку і створення цієї стратегії, а вже презентація. Так, розумію її. Так. І ви були на цій події, і можете нам розказати, до чого ж прийшли населення Сум. Ви знаєте, я була в багатьох містах України, але в Сумах не була ніколи. І для мене це було відкриття. Це міст, який знаходиться 30 кілометрах від границі українсько-російської. Дуже патріотичне місто.
И у них такая очень активная громада сама по себе. И они не такие, как мы. Они такие больше вот, поспілкуватися, они больше открытые, они больше такие эмоциональные. Они другие, не такие, как днепряне. Днепряне, когда садится, ему видно, что он сел. Да, и чекаешь, что ты сейчас так, ну-ну-ну-ну. И вот же у них зараз. Скільки років вони працювали? Они проводили громадські слухання. Я впервые была на таких очень организованных и на таких очень цивилизованных громадских слуханиях. Во-первых, у них это проводилось в музичному театре. Они сказали, что мы специально не проводили это в будівлі міської ради або в іншій будівлі, а проводили это в будівлі культуры. Очень все очень красиво, очень такой отреставрированный, очень хорошо сделанный театр. Вот полностью все сделано. Никакого занепаду в них, мабуть, не было. И около 400 человек пришли. На входе сидела регистрационная служба, которая очень быстро. Это очень было, кстати, похоже на регистрацию в кандидаты народные депутаты. То есть как-то тоже так вот, такое, такие примещения, и там много, богато столов, там сидят женщины, как правило, у нас работают женщины, и они быстро выдают. Я подошла, говорю, я вот не сумьянка, правильно сказать, сумьянка, не сумчанка, это они уже расповели. И они говорят, ну, тогда мы вам выдадим все, но мандат вы не отримаете. Я говорю, так, я вим, что я не отримаю мандат. Мы зашли в помещение, все началось с гимна, естественно, гимн Украины, потом гимн Сум. И у них там такая есть фраза: «Сумы вместо радости вечно молоде». Вот такое немного. И дальше выступил секретарь, дальше выступил мэр, и меня поразило, насколько они открытые люди. Они провели 16 стратегических сессий между владою та громадою. Це комунікація влади і громади. Так. Це все разом. Півроку вони комуніцировали, і у них очень хорошо это получилось. Я видела, как секретарю ради подходили люди, які надавали свої пропозиції. Вони питали, чи ви включили мою пропозицію до цього документу. А він на пам'ять їм каже: так, так, я пам'ятаю, будь ласка, подивіться, там отакий пункт. Чудово. Да, секретар ради, він координував. Понимаете, по таким маленьким мелочам видно взаємодію. И пришла женщина, которая говорит: я не встигла, ви мою пропозицію включили до цього процесу? Він каже: ну вже ж. Їх пропозиція була в тому, що у них було таке бажання створити пляж ню. Так. І зробити його цивілізовані. Ну, так, ну, у нас теж є пляж. Так, в них є обґрунтування, бо це сприяє релаксації громадян. Там, і вони в стратегію його внесли. І вони говорять, да, конечно. До речі, секретар Сум, який координував, він вже запрошений Кшиштофом до нас у липні. У лютому, коли Кшиштоф приїде 6-7 лютого, і він секретар Сумської ради, вже запрошений сюди, і досвід Сум нам розповідає. Так, на цих громадських слуханнях. Олександра, вони проголосували за стратегію, так, у Сумах? Ну, там чітка процедура, так, така. У нас дуже мало хвилин залишилось, і буквально, якщо коротенько, результат. Результат діяльності. Вони проголосували за це. Там були також активісти, які люблять попіаритися на цьому. І вони так робили такі спроби щось зірвати, але у них нічого не вдалося. Там така громада, яка стала, не заважає нам працювати. І їх просто подвинули сама громада. Вони сказали наступне, що наступний 2020 рік вони посвятять тепер розробці програм. Да. Мало що написати стратегію, ще потрібно розробити програми робляться. А вже з 2021 року вони почнуть розбудовувати цю стратегію. І вони кажуть, ви нікуди не пропадаєте, громадяни. Всі ці, хто були присутні на цьому процесі, ви також залишаєтесь до цього процесу. І ви продовжуєте працювати. І треба коректувати. І вони так кажуть, да, ми готові. Спілкування з громадою йде. Тепер вони, я так розумію, будуть і нам допомагати в Дніпрі. Ну, так, консультувати буду точно. Я думаю, буду. Вони дуже відкриті. Нам от цієї відкритості не вистачає. Так, так. Так, спасибі вам велике за ефір. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемось. А я нагадаю, що в нас ще й студії були співзасновники громадської організації «Команда Дніпра» Олександра Клімова та Влад Малько. Так. Спасибі вам. Дуже до побачення. До побачення.